Сьогоднішнє Євангеліє дня говорить про Йоанна Хрестителя, як він посилає своїх учнів до Ісуса. «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» Що це за запитання? Хіба Йоанн Хреститель мав сумніви щодо Ісуса, щодо приходу Месії? Але отримав підтвердження. Сліпі бачать, криві ходять. Прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, і Богом проповідується добра новина. Таке може чинити лише Господь. Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це той, що про нього написано. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Пророк, претеча, аскет, пустинножитель. Чоловік, що живе праведним життям, Божим духом, а за ним тягнуться люди, приходять, каються з гріхів, але деякі не хочуть. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя, однак найменший у Небеснім Царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Мученик за правду. Господи, допоможи мені здобути Царство Небесне, додай мені сили. Дай мені наслідувати Твого Хрестителя.